Відтепер у Суховільській загальноосвітній школі 1-3 ступенів буде нова апаратура. З подарунками для школи завітали директор благодійної організації «Волонтери» Роман Кушнір та депутат Бродівської районної ради Володимир Булишин. Як зустрічали гостей у Суховільській школі, бачив Роман Єльчанінов. Цього тижня Суховільська школа гостинно відчинила свої двері для волонтерів. Зокрема, у рамках допомоги для школярів сюди прибули директор організації «Волонтери» Роман Кушнір та депутат Бродівської районної ради Володимир Булишин, які презентували від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина учням та їх вчителям нову апаратуру, зокрема колонку та мікрофони. Наші гості пропонували, бачачи нашу таку безвихідь, коли виступали, казали, що досить гарно в Суховільській школі виступають наші учні, але потрібна ще підтримка електронних засобів. У підсумку отримано паном Ганущиним, який казав, що приїде сам, але, як ви знаєте, це є депутат обласної ради і голова обласної ради. Не так, то він може кожен день приїхати в Суховільську школу. Волонтери, які працюють в Бродах, надали нам таку можливість. І от, як ви бачите, на сьогоднішній день подарочок є в школі. І ми, напевно, від цієї школи дякуємо за таку нам допомогу, тому що День важкий, але цей скрутний час, музика, всі ці різні засоби, які вам допомагають розвиватися, дадуть, напевно, стимул і кращі результати в районі. Ну, а зараз слово надаю нашим гостям. Я передам таке слово пану Роману Кушніру. Він є головою благодійної організації «Волонтери» і таким громадським помічником голови обласної ради, нашим депутатом обласної ради Олександром Галущиком. Добрий день ще раз всім. Наскільки нам було відомо в часі передвиборчої кампанії, що в даній школі була потреба саме в такому акустичній системі, як вам вже сказали щойно раніше, що дана обіцянка була нами запропонована та виконана, а обіцянок ми дотримуємо. Володимир Степанович. Ну, я вже, може, більше не так учням, як вчителям, але і батькам так само можна переказати, що благодійна організація «Волонтери» працює за адресою місто Броди, вулиця Стуса, 6-2-1. Туди можна звертатися в будь-яких проблемних питаннях. Гарантії, що точно допоможуть, немає, але підкажуть, як можна вирішити питання, це точно. Якщо буде можливість допомогти, то завжди допоможуть. Вчителі та учні щиро вдячні добродіям за таку допомогу. І хоч сам Олександр Олександрович через свою зайнятість не зміг завітати у школу, все ж, як ми вже переконалися, очільники не забули про свої передвиборні обіцянки і будуть і надалі підтримувати громадян.